Для вас, на вербах, самый легкий мой прыжок в программе. Ну как, по коэффициенту самый легкий, а так не самый легкий. Ти завжди такий серйозний на вишки? Ну, треба зосередоточитися. Новоспечений чемпіон Європи зі стрибків у воду досі не оговтався від гучної перемоги та ніяковіє від надмірної уваги з боку журналістів. 13-річний Олексій Середа не лише поповнив скарбничку новими медалями, а й встановив рекорд. Підліток став наймолодшим переможцем за всю історію змагань. Я думав, що в фінал попаду і все. Там я знав, що я вже задачі свої на год выполнил, взял лицензию на Олимпиаду на мире и думаю, как получится, буду стараться. И занял первое место. В основному складі національної збірної Олексій дебютував у 2019-му. Спочатку підліток вийшов у фінал чемпіонату світу з водних видів спорту. Там спортсмен посів четверте місце. Далі був тріумфальний чемпіонат Європи. Олексій перевершив попередній рекорд, який належав британцеві Томасу Дейлі. У 2008-му той виграв змагання у віці 13 років і 10 місяців. Олексію нині 13 років і 7 місяців. Вот это на юношеской Европе, вот это индивидуал, это вот это три первых в Болгарии я занял. Было самое важное, потому что чемпіонат Європи все-таки зростав. Займатися стрибками в воду Олексій почав у 5 років. Вперше до басейну хлопчика привела мати. Відтоді почалося спортивне життя. У нього реально є ціль, у нього є задачі, він стремиться к їх виконанню. Это радует. Я хотела, чтобы они просто технику подтянули, чтобы у них техника плавания была. Ну а вот так получилось. Даже и в мыслях не было, что будет вот настолько высокий результат. Хист Олексія до стрибків у воду тренери розгледіли відразу. Коли ми довго чекали, дивилися на табло, після останнього виконання останнього прыжка, була така пауза, где-то 10-секундная. И когда мы увидели, что Леша первый, ну, первые эмоции это были сльози радості. Попереду у чемпіона 2 тижні відпочинку. Далі щоденні тренування та посилена підготовка до Олімпійських ігор, які відбудуться у Токіо влітку 2020-го. Наталя Приходько, Миколаїв, 5 канал.